Кирюха, налей за мой счет, Кирюх! Да ребята заберут, Илья! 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 А что группа поддержки стоит? Ты все, каждый с каждым, Илюшка, каждый с каждым. Илья, сам стоишь. Леш, выше твой. Дэн уходит. Дэн уходит. Браво, Фасик! Хорош. Ударом! Лево. Хорош! Нету другого мяча. Другого нет мяча? Нет другого мяча. А насос есть? Есть. Давай я накачаю, давай мяч. Я накачаю. Ближе. Да. Да. Хорош, хорош. Есть на Васик, Васик, право. 3 минуты. Хорошо, засекаю. Не загоняйтесь в всю кучу, парни. Леша, только сыграли где-то. Ну, твое, ниже проверили. Леха, зачем вдвоем бежите? Отстаньте со своим. Лех, так не бросайся. Нет, нет. Леха, показывай, что будешь. Показывай. Здесь надо двоечку. Двоечку под Дэна или под... Дэн, твой 14, да, Илья, твой выше, молодец, вот так. Що ж, друзі, будемо командувати разом з вами цей поєдинок між колективами Finance Business Service та Assistant Group. Склади команд наступним виглядають наступним чином. Finance Business Service, номер 12, Дмитро Бондарчук, другий номер, Ілля Биков, 11, Денис Драпій, 28, Роман Кревський, 19, Ігор Мелешко, 23, Олексій Пасічнюк, 16, Євгеній Синявський, 13, Микола Сосницький, 77, Вадим Таранець, також перший номер, Олексій Челмак. Який гол забиває зараз Синявський, друзі, 1-0. Кирюха, Кирюх, налей пацанам 4 пива, я оплачу. 4 пива. Я право. Не хотят, вижу. І на третій хвилині вже рахунок 3. На третій хвилині рахунок 1-0. Синявський забиває. Тише, Ілюша, тише. На третій минуті поєдинка голом відзначається Євгеній Синявський. Счет становиться 1-0 в пользу колектива ФБС. Отже, друзі, ФБС повів рахунку 1-0. Ну а зараз ми ознайомимо вас зі складом команди Assistant Group. 17 номер Леонід Василець, 3 Юрій Грабовенко, 10 Олександр Гуторін. Також 14-й Павло Кабиш, 4-й Сергій Кантур, 74-й Володимир Степанюк та 9-ка Стефанський Микита. На смінку, Льох, як в прошлый раз, помніш, Оля? Друга четвірка у нас виходить. Оля, виш! Ближе, ближе к игрокам.
Ну що ж, Finance Business Service у нас поки що контролює, в принципі, гру. Дуже небезпечний зараз моментом біля воріт колективу ФБС. Це порушення правил зараз з боку колективу ФБС. Перша команда нарушення ФБС. Який м'яч зараз забиває у нас Биков Ілля. Рахунок 2-0 на користь. І забиває Биков Ілля. У нас другий м'яч за колектив Finance Business Service. Рахунок 2-0. На 9-й минуті матчу голом відлічується Ілля Биков. Номер 2 і счет становиться 2-0 в пользу колектива Finance Business Service. Рука! Грай. Наш м'яч. Друзі, впевнено, ФБС повів рахунку, впевнено, забив другий м'яч. І зараз, можливо, ще і третій, і четвертий закатить. У першому таймі ще комбінаційно грають гравці зелених. Льошка, не лізь, та Льошка, шире діли, шире. Гарно переміщаються, гарно передачі дають. Зараз момент. Передача на Бикова була, але там в останній момент зміг якось. Ден удар, Жека, Жека. Все ж таки вибити це. Зробіть перший, а? Ні, там Женя вискакував перший.
Выше, выше. Люха, Люха, взял. Хорош. Синявський відбирає м'яч на Драпея. Драпея віддає на пасічника. Наш, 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 ти не трогай! Це наш, Жека! Ні, так і там же не робили, що трогай. Так, ні, Жека, не трогай. Драпей. Денис Драпей віддає передачу. Биков. Передача назад. Синявський. Ух, як знайшов зараз він Драпея. Можна скидання зробити. Можна під ліву ногу. Ще і на дальню стійку. Ні. Там десь Драпей. Не вийшло в нього. Отсюда можна ударити вже. Прижали зараз до воріт колектив Assistant Group. Зміняються. На своєму смінка, да. Даня, Ілля. Ні, тепер трохи включились наші асистенти. Смілочку, смілочку. Рабовенко Юрій пройшов по бровці, віддав передачу. Таранець набирає зараз хід. Таранець, Вадим. Помилка, і зараз Кабиш Павло пробиває. Ой-ой-ой! Який постріл, друзі. Рома, Рома, давай, дай. З ним. Рома, відкривайся! Таранець з носка пробиває. Чуть-чуть було пройти ще. Добро! Вот так! А эй, чья красненькая машинка? Дай ноги! Кирюхе! Кирюх! В твою случайно попали! Саня, станься сзади! Это не мои, не мои! Можно разбить, можно разбить! Не спеши, не спеши, не спеши! Правильно будет, правильно! Тома! Дай сзади! Тимка, поменяйся с Ромой! Смотри на другой флаг. Вадик. Ну что, парень? Ой-ой-ой. Тимка, центр. Хорош, Тим. Хорош, хорош, хорош. С удачиком. Каждая атака должна завершиться ударом. Да, четвертый уходит. Торин з м'ячем, Готорин, передача, там в останній момент вибивають гравці. Кантур, Кантур, м'яч залишається в полі, Кантур на Готоріна віддає передачу, Готорин вже розгортає. Гарна передача. Зараз Краєвський, Ром... Там... Бондарчук Дмитро з Краєвським. Вони розібрались, хто буде бити зараз в цьому моменті. Ух, який удар, друзі. Можна сміночку, можна сміночку. Сосніцький пробивав. Ми водимо. Сколько є, сколько? Ось так. Ось, отлично. Льоха, хорош. Грабовенко, Грабовенко з м'ячем. Рома, Коля, на сміночку. Рома, вище, Рома, вище. Так. Один пасик, пасик, один. Право, да. Блин, на сменку. Хорош, Коля. Правильно, на лишку. Право, Илья. Хорош, он Коля давал. Коля, да, два раза. Рома, Рома, на сменочку, Рома. Да свое, Рома. Судья. М'яч у Грабовенко. Грабовенко. Хорош, де гумиться. Я, смотри, центр твой. Дальше, дальше, парень.
Друзі, в принципі, нічого не загрожує зараз ФБСом поки що. Асистенти не можуть у нас якось перехопити ініціативу, гру. Зараз Леонід Василець разом з Грабовенко перепасовується. Грабовенко прокидує Бикова, Ілью і пробиває, але там Пасіч, прошу вибачення, не Пасіч, Челмакін. Дальній один, дальній. Де ж дальній? Жека набігає. Зараз Сосніцький проходить всередину, але Кантор його читає. Ай-яй-яй, хорош, хорош, хорош. Кантор біжить по правому флангу, віддає на дальню стійку. Жека, Жека, сам Жека, один в один. І який момент зараз? Гарний розіграш кутового, який момент. Гарна атака, але без не змогли зараз забити. В принципі, тут уже асистенти, ну, якось. На своем сменке. На своем сменке. Давайте сейчас... Биков віддає п'ятою. Який момент, яка комбінація, друзі, браво! Ілля Биков віддав гарну передачу, потім йому відпасували. Гарна передача віддав в цьому моменті, і Ілля Биков забиває третій м'яч для команди ФБС. На 18-й минуті матчу голом відлічився Ілля Биков, счет становиться 3-0 в пользу команди ФБС. Зараз момент, Милешко доганяє, зараз у нас Кабиш і Павла, зараз все ж таки, ну це корпус, друзі, це корпус, це не порушення правил ні в якому разі. Зараз буде момент, але Челмакін. Челмакін. Так я що їй сказав? Спокійно. Сам ти м'яч. Спокійно. І перше командне порушення все ж таки в цьому моменті. Перше командне порушення. Асистент труп. Кабиш там трохи заліз у руки Челмакіна, коли той вже зафіксував начебто м'яч у своїй штрафній. Таранець. Вадим Таранець, передача Мелешко на Таранця віддає. Можна ще лівіше. Роман Кревський з м'ячем. Кревський пробиває. Знову момент у ФБС, у Мелешко. Можна
Спасибо. Ранець віддає направо передачу Мелешко. Ну, катають зараз асистентів, катають дальні постріли. Головою, бери, бери! Зробіть двоєчку на Вадика, на Вадика, Ігорьок! Зробіть двоєчку на Вадика, хто пам'ятає? Двоєчка, давай! Ні, це ж єдиничка. І завершиться перша половина зустрічі, рахунок 3. Ну що ж, друзі, у нас продовжується другий тайм між колективами ФБС та колективом Assistant Group. Рахунок 3-0, нагадаю, на користь зелених, на користь ФБС. Поки що Assistant Group не вражає. Поки що Assistant Group не вражає своєю грою, тому що немає багатьох виконавців цього колективу. Пасічнюк, Денис Драпій, передача на Синявського. На 23-й минуті матча голом відзначається Євгеній Синявський. Счет становится 4-0 в пользу команды Finance Business Service. Друзі, рахунок 4-0 на користь зелених. Зараз трошки позаду там якось чи порушував, чи не порушував правила, не зрозуміло. Але за Гроповенко, ух, яка передача п'ятою, м'яч залишається в грі. 3-2, атакують пасічню. Зараз намагається якась на зустрічних курсах грати. І м'яч все ж таки у Грабовенко. Грабовенко несеться вперед, віддає передачу, але Синявський хотів перехопити, не вийшло. На дальній стійці можна бити. Стефанський Микита якось вірвався зараз з кутового удару. На нього передача пройшла і, в принципі, цікаво. Кабиш біжить. І втрачає зараз м'яч. Рабовенко. Кантур. Ну зараз починає трохи комбінувати вже Assistant Group. Перехоплює якусь перевагу таку. Дякую.
Гарна передача. І це у нас Стефанський, якщо я не помиляюсь. Я там польовим вийшов. Ні, Вов, не надо, не надо, зараз обрізку закинь. Так, резко туди. Ворота пустили. Бондарчук. Фан, іди! Ляшко віддає всередину, ну, все ж таки комбінує ФБС. Нікіта, візьми цього гравця. Дальній, Ромка, дальній. Догнай, догнай. Грай, Баш, грай пока. Я выйду и расскажу, что там. Тебе на нашем был. Иха! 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 Паш, возьми цей фланг, сколько ты. Рома, на мяч! Все, мяч! На мяч! Вставай! Мяч, мяч! Хорошо, хорошо. Хорош, хорош, хорош. Сядьте, кто с вами с Леони назад. Юд, поменяйся с Леони. Перед собою, перед собою, перед собою! Роман Кревський віддає на Таранця. Перед собою, це ж один перед собою. Кревський з м'ячем. Таранець на Кревського. Роман Кревський не влучає по м'ячу. Просто не влучає. Рабовенко з м'ячем. Як не вийшло зараз у Вадима Таранця? Тайм-аут бере колектив ФБС. Що ж, друзі, гарний розіграш. Повертаємось до нашого матчу. Він відновлюється після тайм-ауту команди ФБС. Пробив у нас Синявський вище воріт. Буде з м'ячем зараз асистент груп. Леонід Василець. Удача. Уторін м'яч втратив. Синявський обігрує, можна бити зараз, але віддає гарний пас на Ілью Бикова. Биков повертає на Синявського. Голу не було, рахунок не зміни, 4-0. Це порушення правил, друзі. Первый командный фол ФБС. Дивіться, друзі, п'ятий польовий у нас з'явився.
Я вам скажу, що польовий гравець колективу Assistant Group зараз грає у нас на воротах у Манішці в жовтій. І дуже він хоче п'ятополювим бути. Гуторин буде водити. Все ж таки. Давай, давай, Люка! Прес-пресинг включає вже колектив ФБС. Там асістент трохи піджали біля своїх воріт. Чи буде якось бувати цей м'яч від воріт все ж таки. На воротах у нас Степанюк Володимир, наскільки я зрозумів. Сюди підбіжся. Льонька, отдохни! Юра, пішов, Юра! Яка комбінація, друзі, ми побачили перехоплення і рахунок. На 31-й минуті матча голом отличається ігрок команди ФБС Алексій Пасішек, номер 23. Счет становиться 5-0. Який момент, Таранець зараз п'ятою хотів зіграти. Ну що ж, друзі, 5-0 на користь Finance Business Service. Пасічник Олексій зараз забив у нас гол, замкнув цю передачу від Ілії Бикова. Втроем собрали, втроем на одном плане. Зачем? Какое-то движение. И там отримав пошкодження у нас гравець колективу Assistant Group по глазу. Подай, Лень, дай бутылку, пусть умоется. Второй командный фол ФБС. Друзі, в цьому моменті арбітри вирішили дати порушення правил Finance Business Service. Яка передача гарна від Синявського. Друзі, ну просто браво. Давав дуже гарно на Соснійського. Чего ты сам не делаешь? Давай, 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 давай
руками зіграв. У нас гравець ФБС, це третій командний фол, друзі. Третє командне нарушення ФБС. Друзі, це третій командний фол, зараз Грабовенко буде пробувати. І Пасічник. Це Сосніцький не влучає по воротах. Як не забити вихід сам на сам? Ляшко віддає на Синявського. Синявський забиває м'яч. Хет-трик. А ти вдома? Нема світла. Хоч що там? Минуту. Прикольно. Ти будеш хіт дома чи ні? На 36-й минуті матчу було матчатися Євгеній Синявський, що становиться 6-0. Четвертий командний фол ФБС. Друзі, це вже четверте командне порушення. Я вам скажу так, що рахунок у нас 6-0 на користь команди Finance Business Service. Буде пробувати Грабовенко. І все ж таки вибиває. Олег, є вот нормальний. Ну, якраз підкачений. Друзі, ми продовжимо. М'яч вилетів далеко за межі поля. Але матч продовжується. Грабовенко. Три часа. Ну, або через 2-3 часа, або через... Або через... Грабовенко як красиво відіграв. Це небезпечно. Це вже... Що, бля, я перший на м'ячі. Жовту картку отримує у нас Грабовенко Юрій за небезпечну гру. Перше командне нарушення Assistant Group і жовтою карточкою відлічується Юрій Грабовенко із составу команди Assistant Group.
Якось рахунок 6-0, ну, асистент. Якщо б був сьогодні, можливо, Лісовенко чи Бойко, було б, я думаю, набагато цікавіше. Стася йде, все нормально. Нормально йде. Нема сигналу. Чуєш? Що ви? Ні. Нічого не треба. Це ви. Ти більше будеш там, будеш так і стояти, будеш знімати. Буде в тебе не 5, а 10. Ну, мабуть, так буде правильніше. Щоб не робити ці. Не робити ці крі. Так тобі ж не треба. Я теж. Ну, м'яч залишається у асистенту, то зараз було порушення правил. Це другий фол. Хочеш, тобі треба працювати. Ладно, давай зараз я подумаю, що... І отримує Стефанський Микита зараз жовту картку за те, що... Притримав два. Нету сигналу. Нету сигналу? А що ви зробите? Зробите просто? Не знаю поки. На 39-й хвилині отримує жовту картку. І, в принципі, завершиться у нас поєдинок. Ну і колектив...